провідному на Черкащині, професійно-технічному училищі номер 31, яке знаходиться у мальовничому селищі Буки Маньківського району, відбувся 54-й випуск. А розпочався він креативно, із невеликого флешмобу. Випускники зробили фігуру у формі серця. Після чого традиційне покладання квітів до пам'ятних знаків. Урочистості відбувалися в приміщенні будинку культури. Сьогодні музика лунає гучно в ПТУ, і в квітах тоне урочистий зал. В очах у кожного і радість, і надія. У нас випускний училищний останній бал. Вітаємо всіх вас на нашім святі. Воно і смутком, і радістю дзвенить. Це свято зрілості і свято розставання, майбутнього прекрасна, світла мить. Будське училище може привабити сьогодні популярними та затребуваними професіями, комфортними умовами навчання і проживання, кваліфікованими наставниками. Для цього в навчальному закладі докладають багато зусиль, звучало у вітальній промові директора професійно-технічного училища. Святковий навчальний заклад в черговий раз випускає в самостійне життя своїх вихованців. Сьогодні ми стали свідками народження зміни кваліфікованих робітників. Сьогодні випускники 2014 року отримують важливі документи про освіту, які дають їм можливість реалізувати себе як конкурентно спроможних на ринку праці, дають можливість продовжити навчання у вищих навчальних закладах різного рівня акредитації. Шлях у самостійне життя кожен із них обирав самостійним. А життя обов'язково буде вносити свої корективи, шліфувати досвід тієї обраної професії, яку здобували в стінах нашого навчального закладу. Багато було пережито за 3 роки навчання. Колектив закладу намагався створити для кожного з вас гідні умови для навчання, проживання в гуртожитку, організації дозвілля. Ідіть в життя замріяні, вродливі, між квітами і добрими людьми. Несіть свої мрії і надії. Хай вірність і любов в серцях живуть. Хай Україна мати порадіє. Благословляємо вас, щасливу путь. Останні напутні слова прозвучали для випускників і від тих, хто вкладав у них багато своїх сил та знань – викладачів та майстрів виробничого навчання. Дорогі випускники, сьогодні день особливий, він радісний і сумний водночас. Минуло 3 роки училищного життя, було все – і радості, і печалі, і дзвінки сміх, і гіркі сльози. Та сьогодні ви пам'ятаєте тільки приємні хвилини училищного життя. Життя прожити, не поле перейти. Це нелегкий шлях, на якому може бути безліч пасток. І в тому з кожного з вас за плечима має бути певний багаж. Перше, що ви маєте захопити із собою дорогою, це знання. Беріть їх в максимальній кількості. Друге, що маєте взяти з собою, це любов і воля до праці. Життя не терпить гультяїв та дармоїдів. Тільки знання і праця разом узяті можуть подолати нелегку дорогу життя. Життя – це обов'язок, виконайте його. Життя – це скарб, бережіть його. Життя – це любов, насолоджуйтеся нею. Життя – це удача, шукайте цю мить. Добрий путь, дорогі друзі, нехай вам щастить. Дорогі випускники, вже завтра перед вами відкриється тисячі доріг, але кожен з вас обере свій особистий життєвий шлях. Прибудьте по ньому впевнено, пам'ятаючи, що ви є випускниками професійно-технічного училища номер 31.
Добру путь, діти! Бажаю вам, юні друзі, успіхів, здійснення усіх задумів. Хай щастить буде для вас шлях самостійного життя. Хай завжди поруч будуть вірні друзі та будні бути і наставники. Щасливої та щедрої долі в житті вам, дорогі випускники! Випускники підготували незвичайні сюрпризи для своїх наставників – медалі за мужність. Мабуть, розуміючи, приносили педагогам не тільки приємні моменти. Оскільки нас чекає така непогода, ми подбали про ваше благополуччя і захист. І приготували для вас сюрприз. На знак визнання вашої титанічної праці дозвольте вручити вам ордени педагога-великомученика першого ступеня за бойові заслуги, боротьбі з неуспом протягом Великої навчальної війни 2011-2014 років. Традиційному прощальному вечору у Буцькому училищі цього разу намагалися додати оригінальності. Сьогодні, коли цунами випускного балу прокочується крилею від училища до училища, по всій Україні школи оплесків очікують випускників 2014 року. Сьогодні, і тільки у нас ексклюзивний прогноз погоди. Зливи банківських доларів очікуються на Черкащині, Київщині, Харківщині, Одещині. Великий експорт сільськогосподарської продукції свиней, курей, гусей впаде на економічні факультети Умані, Черкас, Києва, Полтави. Шквали і землетруси зашкалують взяти у Бабави, очікують на тих, хто проживає в районі Буків, у кого немає ні свиней, ні грошей. До них непогана доля, і їх у вигляді остатків чекає спокійне життя професійно-технічному училищі номер 31. Але це все попереду. А сьогодні святкуємо випускний. Постійна партнер нашого свята – Департамент освіти і науки Черкаської обласної державної адміністрації, гарант в отриманні робітничої професії. Цікавим був виступ і зовсім юних бучан, які запевнили, що хочуть стати новою зміною нинішнім випускникам. Ми вам успіхи бажаємо і здоров'я, і добра. Естафету ми приймаємо, замінити вас пора. І почати себе дуже, сивички золоті, хай застить вам, любі друзі, у дарує, щоб посміхались ви весь час. Хай збудеться кожна мрія, щоб ми раділи всі за вас. І, звичайно, багато слів прозвучало від тих, хто назавжди залишав професійно-технічне училище, вступаючи у новий етап свого життя. Нехай в оселях ваших завжди панує злагода, серця – добро, у помислах – мудрість, у засіках – достаток, нелегка педагогічна нива, колоситься рясними уроками людської вдячності. Ми в житті вас не забудемо, і пам'ятати завжди будемо, і слово, і посмішку ласкаву, то хитрувату, то рукаву, і ту любов, що віддавати. За все ми вдячні вам без ліку, спасибі ніжне і велике. Майстре виробничого навчання, клоняємось до земного перед великим іменем твоїм. Вже проросли оті маленькі зерна, що ти посіяв у серденьку моїм. Викладачу, ти наче нездоланність, крізь все проносиш іскру доброти, щоб засвітити в серденьку дитячим вогонь священий, розум і краси. Педагогу, прекрасно ти їди, бо вибрав у житті свою мету. Від імені усіх скажу спасибі за твою працю педагогічну святу. Сьогодні день насталі, день прощання. Пробачте, педагоги, нас за наші нарікання. І квіти, що тримаємо в руці, прийміть від нас від щирої душі. Педагогу, і слів не передати, вийняті метафори, порівнянь, щоб вдячності слова проказати, за те, що ти так щиро віддавав. Життя йде, як теплий дощ, а ви по полю учнів своїх ведете вдаль, часом крізь болі. Ми вам бажаємо тепла, щастя і любові, і пам'ятати будемо завжди ми ваше слово. Хвилюючий момент – клятва випускників.
Урочисто присягаємо завжди пам'ятати тих, з ким ми навчалися і хто нас навчав. Присягаємо. Бути завжди чесними, принциповими та справедливими, як навчили нас в училищі. Присягаємо. Йти до поставлених мітей чесним шляхом, досягати всього в житті тільки своїми силами. Присягаємо. Не зупинятись на досягнутих успіхах. Неможливо перемогти один раз і назавжди. Потрібно перемагати щодня. Присягаємо. Шанувати батьків, дослухатися до їх порад, радувати їх своїми добрими вчинками і гарними справами. Присягаємо. Високо нести знамена рідного навчального закладу, берегти його честь. Присягаємо. Чи не більше за випускників хвилювалися у цей день їхні батьки? Вони благословили дітей у щасливу путь. Ідіть же, діти, світ порушника порушити, нехай дорога вам квітками розквіта. Червоний колір хай життя лише дарує на щастя, на любов, на долю, на літа. Прийміть, діти, від нас Тесіїв святий, як символ життя і достатку. Пронесіть його в жизнь через життя, щоб вам не пишались і батько, і мати. Для батьків важливо, аби її діти влаштувалися в житті. І робітнича професія, здобута в Буцькому ПТУ, впевнені, їм у цьому допоможе. І я задоволена, я тут працюю, і одна дитина мене тут закінчила, і друга дитина закінчила із красним дипломом, і золотою медаллю. А тепер син закінчується теж із красним дипломом, і доволена. Їздить на змагання на всякі, і участь приймав скрізь. Я дуже довольна. Дитина ходила в школу, ми зразу запланували, як така, іти сюди, в цей навчальний заклад. Тут дуже хороші викладачі, майстри. Моя дитина закінчила з відзнакою, була на обласному конкурсі, їздила, зайняла 4-те місце по області, кухарська справа. Довольні ми цим закладом, цим вчителям. Ми їм дуже зичимо здоров'я, щастя і всього самого-самого найкращого, щоб вони ще не одне покоління перейшло через їхні руки, через їхнє серце. До речі, батькам цього дня дісталися приємні відзнаки. Відповідальні, добрі і прості. Батьки ПТУ золоті. Спасибі, що учнів таки вдарували. Спасибі, що з педагогами разом навчали. Спасибі вам за постійну турботу, за щире бажання добра вам усім. Хай все професійно-технічне училище вирізняється тим, що тут велику увагу приділяють всебічному розвитку особистості. Тому на провідному місці – учнівська самодіяльність. У центрі уваги цього дня випускники були не тільки тому, що вони винуватці заходу, а й тому, що демонстрували свої пісенні таланти на сцені. Україна, на світ одна єдина.
У залі відчувалася тепла атмосфера, неначе тут усі близькі і навіть рідні один одному. Це підтверджує і Марина, яка рік тому закінчила Буцьке училище, але не втрачає нагоди знову сюди завітати. На власному прикладі розповідає, які перспективи відкриває навчання в училищі. Не пожаліла, що я пішла навчатися. Мені дуже сподобалася моя професія, те, що я отримала бухгалтерський облік, дуже мені цікавим став, і тому я надалі також пішла по своїй професії навчатися. Маркетинг – це дуже цікаво. Я можу одне лише сказати, що тут в училищі, ну, це, напевно, самі кращі роки були навчання. Якби я не пішла навчатися в училище, я б довго, напевно, думала, яку подальше обрати професію, тому що мені нічого не подобалось. А от в училище якраз мені допомогло обрати професію. Я як приїжджаю з навчання там на вихідні додому, я завжди приходжу в училище там, та навіть і в будній день також постійно приходжу в училище. І до викладачів, і до друзів. Про популярність і перспективність Буцького професійно-технічного училища свідчить і те, що для декого стало сімейною традицією навчатися саме в цьому закладі. 38 років тому назад я теж закінчувала це саме училище, тут навчалася. Пізніше я тут працювала, пішла на пенсію звідсиля. Зараз мій син закінчив вже училище, провчився тут він 3 роки. Старший син теж закінчував це училище. Син у мене навчився всього самого, що найкраще в училищі. Зараз він поступив в Уманський коледж, буде там продовжувати своє навчання. Так що він свою династію не підводить. Довольна тим, що він попав у хороші руки, в нього були дуже добрі майстри, викладачі. Завжди його хвалили, я ніколи не чула поганих слів за свого хлопця. Він мене приймав активну участь в художній самодіяльності. Як я працювала тут і як я ще вчилася, тут було мало професій. Тоді були одні хлопці, тільки навчалися, і тут навчались на трактористів, комбайнерів і на водіїв. Тут зараз багато дуже професій і на бухгалтера, і на повара, на кондитера. Тут дуже багато розвивається наше училище. ПТУ номер 31, яке функціонує уже 54 роки, стало органічною частиною самого селища Буки, адже навчальний заклад – важлива складова його життєдіяльності. Тож, традиційний гість на випускному святі – селищний голова Оксана Власюк. Шановні батьки, я хочу, щоб ваші зусилля, щоб ваші старання, які ви вкладаєте в своїх дітей, не пройшли марно. Щоб дійсно ті надії, які ви на них покладаєте, вони збулися і повернулися до вас сторицею. Адже хто, як не діти, мають підтримувати вас в вашому подальшому житті? Хай всі їхні надії, хай всі їхні мрії збудуться сповна. Шановні випускники, хай ваші дороги ні в якому разі не будуть тернистими, щоб вони пролягали тільки рівною-рівною стежиною в вашому житті. Навчання в училищі хороше тим, що здобуваючи освіту всього на 1 рік більше, ніж у школі, разом із свідоцтвом про повну загальну середню освіту отримуєш і диплом кваліфікованого робітника. Ці бажані для випускників документи доручили вручати почесним гостям свята. Шановні випускники, сьогодні ви зробили ще один крок на зустріч самостійного життя. Тож хочу побажати вам ваші обрані професії, натхнення, щоб воно приносило вам задоволення. Хтось із вас завтра ще піде навчатися, а хтось завтра вже буде працювати на нашій ненці землі. Здоров'я вам всім, наснаги і успіхів. Ви продовжуєте старі, хороші, добрі традиції, педагогічний колектив. Віддає все для того, щоб ви вступали в нове життя хорошими спеціалістами. Лише заклади профтехосвіти дають стільки тепла, турботи своїм учням. Тому думаю, що ви будете вдячні всім викладачам і майстрам, які вас навчали. Хай ваші задуми мрії збуваються, всього вам заради краще. Я вам бажаю фінансових статків, таких фінансів, я бажаю вам правильного вибору. Добре людей на шляху, миру над головою і всього самого найкращого. Доброго!
хочете. Диплом з відзнакою отримає Свистун Анатолій та нагороджується грамотою за активну участь в громадському та спортивному житті училища. Диплом з відзнакою отримує Ткаченко Альона, староста групи номер 4 та нагороджується грамотами за активну участь в громадському житті училища. Досягнуті успіхи в вивченні предмету технології приготування їжі. Цього дня училище випустило у світ 3 групи молодих і перспективних людей. А отже, звільнилося місце для наступного покоління, якому тут можуть запропонувати конкурентноспроможні професії і високий рівень знань. У нас сьогодні черговий 54-й випуск. В нашому навчальному закладі сьогодні випускаються в нас лише 3 групи, які закінчили навчання на базі повної загальної середньої освіти. Це оператори комп'ютерного набору обліковці, слюсарі з ремонту сільськогосподарської техніки і устаткування, трактористи-машиністи, водії категорії С, а також пекарі-кухарі. Серед учнів, які сьогодні залишають наш навчальний заклад, один золотий медаліст – це Бабак Ніна. 6 учнів отримують дипломи з відзнакою. Серед випускників навчального закладу є учень, який цього року посів перше місце в всеукраїнському конкурсі фахової майстерності по професії тракторист-машиніст у нас в області і представляв нашу Черкаську область на рівні всеукраїнському у Чернівецькій області і посів там 9 місце, показавши найкращий результат в практичному турі – це Ваня Богуш. Серед випускників навчального закладу – учениця, яка отримає диплом з відзнакою, Ткаченко Альона, яка в цьому році також стала призером другого етапу обласного етапу всеукраїнського конкурсу фахової майстерності по професії кухар 4-го розряду. Я хочу сказати, що серед учнів, які сьогодні закінчують навчальний заклад, багато талановитих, цікавих дітей. Я думаю, що їхні батьки попрацюють над тим, аби доля кожної дитини склалася якнайкраще. Ми співпрацюємо вже не один рік із Уманським агротехнічним коледжем. І сьогодні ми дізнаємося про те, що здавши тестування, тобто пройшовши співбесіду, 8 випускників групи трактористів уже стали студентами агротехнічного коледжу. Це досить таки приємно. Ну і сьогодні ми розмовляли уже з випускниками деякими нашими, які поздавали незалежне оцінювання успішно і мають намір продовжувати навчання у вищих навчальних закладах Черкаської області, Київської області, різних рівнів акредитації. І йдуть саме по своїх професіях, тобто будуть себе удосконалювати, будуть навчатися ступенево. Це і ресторанний бізнес, кухарі йдуть, так уже називається в наступному їхній професії. Це і інженери-механіки, і техніки-технологи, ну, знову ж таки, фінансисти, і бухгалтерський облік і аудит. До речі, після випуску в Буцькому училищі не завмирає студентське життя. Тут уже не один рік практикують організацію табірного відпочинку. Із 7 липня на базі нашого навчального закладу розпочинає роботу оздоровчий табір «Бучани» для учнів перехідного контингенту. В цьому таборі будуть оздоровлюватися 92 учні, які закінчили перший курс і будуть продовжувати далі в нас навчання. Табірна зміна буде 21 день. Уже ми розробили різні цікаві заходи. Ну, це вже традиційно. То у нас були табори для лідерів учнівського самоврядування, табори праці відпочинку. Цього року ми робимо оздоровчий такий цікавий табір, в якому будемо дітей і не тільки захоплювати певними якимись заходами, а й навчати роботі старости, заступника старости, організатору дозвілля, спортивної роботи і так далі. Я думаю, що відповідно до того плану, який
який ми вже зараз зробили, робота повинна бути досить таки цікавою. Мабуть, ще довго спогади про рідне училище не полишатиме тих, хто цього літа вийшов із нього в самостійне життя. А хтось вранці прокидатиметься з відчуттям, що запізнився на урок чи чогось не вивчив. Адже ці роки випускники називають найкращими. І ні на мить не шкодує, що навчалися саме в Буцькому училищі. Дуже шкода, тому що я звик до своїх друзів, яких я знайшов тут. Досить приємні 3 роки я провів. Весело, цікаво було навчатися в такому гарному містечку, як Буки, з такими красивими краєвидами, не хочеться залишати його. Отримав гарні дипломи і атестат з гарними оцінками, тому я задоволений. Далі я думаю поступати в агротехнічний коледж у мене. Там з училища набирають групу спеціально, нашу групу, яка закінчила на 2 роки на скорочений курс, через те, що ми вже маємо таку технічну освіту, вони нам роблять скорочений курс в цьому коледжі для здобуття вищої освіти. Чудове святкування, далі хочу навчатися на медсестру, медичне училище. Ну, а так, захоплення хороші. Я, як навчалася в училищі, я думала про інші професії, навчала біологію, хімію. Мої старші тут сестри навчалися, і я пішла далі, так як вони тут навчалися. Вони всі по професії пекар-кухар, і я також. Я знала, що в училищі багато є різних заходів, де можна приймати участь. Я здобула професію, я цьому дуже рада. Представляла училище на рівні області, їздила на обласні конкурси. Тобто я в захваті від того, від цього навчального закладу. Якщо чесно, то я буду дуже сумувати за стінами нашого рідного училища, але прикидається далі навчатися. Ну, будемо приїжджати якнайчаще, будемо пам'ятати наше училище, нашого директора і наших найкращих любих викладачів. Я роблю крок в майбутнє, тобто я буду поступати надалі навчатися, ну, по своїй же ж професії. І я дуже вдячна нашому училищу, що вони надали таку можливість отримати свою професію, бути гідним працівником і бути найкращою людиною у світі. Тому дуже велике спасибі. Потім був прощальний вальс на всю ніч і зустріч світанкової зорі. Позаду – роки навчання в училищі із незабутніми враженнями, а попереду – нові, не менш цікаві сторінки книги життя.